В Україні можуть посилити мобілізацію до війська, якщо відбудеться зміна військової стратегії. Про це заявив секретар парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Роман Костенко. Нам для початку потрібно взагалі мати стратегію, як ми воюємо. Я поки її не знаю, комітет її також не знає. От ми зараз розуміємо, що війна прийшла в нову фазу. Нова фаза – це довгострокова війна, війна економік, війна ресурсів – це інша фаза. Є дві фази війни, от вона вже перейшла в цю фазу. Ми маємо розуміти, що з військової точки зору війна може продовжуватись довго. Коли ми будемо мати цю стратегію, ми зрозуміємо, яка кількість особового складу нам потрібна для того, щоб цю війну вести. І також маємо зрозуміти те, що ті люди, які були там з 24 лютого 22 року, вони об'єктивно виснажені. Да, вони досвідчені, але вони об'єктивно виснажені. І що їм потрібно робити ротацію. Втім, як каже Костенко, наразі про зміни до військової стратегії не йдеться, тож мобілізація поки що буде продовжуватись у такому ж форматі, як є. Водночас Костенко вважає, що держава нині повинна змінити інформаційну політику щодо мобілізації. Українцям потрібно доносити тезу про те, що війна може продовжуватися довго, і ми не можемо її тягнути на одних плечах.